як надсилати пошту від іншого імені в Gmail. Заходимо до свого акаунту Gmail. Натискаємо «Налаштування». Тут переходимо до вкладинки «Обліковий запис» та «Імпорт». В пункті «Надсилати пошту від імені» натискаємо «Додати іншу електронну адресу». Відкривається вікно, в якому потрібно ввести ім'я, від якого буде надсилатися пошта, та адреса. Після введення додаємо її, та після підтверджуємо на тій пошті, від чийого імені потрібно надсилати листи. Ось і все. На нашому каналі дуже багато корисних відео. Підпишіться і ви знайдете те, що вам потрібно. Технологічний центр завжди на зв'язку.